Слава Україні, друзі! Сьогодні добрий такий день. Серед таких скорбот, війни, всякого терору, диверсій, день все ж таки йде своїм чередом, сіяє сонце. Україна потроху-потроху встає від рабства, починає мислити. Сьогодні я хотів, знаєте, сказати про що, помислити? Саме про УПА. У нас там одна людина там. Ну, це понятно, що воно якби таке підсильне, засильне, туди-сюди. Знаєте, вона каже, там, що я не можу бути в лавах УНА, тому що тут багато якби інших там, може бути, націй чи ще щось. І, ну, інших національностей чи ще щось. Мені от таке, знаєте, таке питання, чи це ці ідіоти якісь, які себе щось корчать, чи намагаються іграти себе, знаєте, якби якогось там славянина, знаєте, там видавати себе за серйозного такого, знаєте, не знає вообще взагалі три чи чотири матері до того, розумієте? Хто він і від чого він, і вообще, може він народився там в Африці, по суті. І ситуація в чому? Мені хочеться зараз сказати просто і пригадати УПА, Українська повстанська армія, в якої воювали євреї, воювали також там багато національностей, так? І таджики, і там узбеки, хто б там не був, але воювало багато людей різних національностей в УПА, Української повстанської армії. Як розуміти сьогодні людей, які опозиціонують себе з УПА, чи кажуть такі гасла, чи, а являються, по суті, ну, якби, просто звичайними скінхедами чи ще щось. От на сьогоднішній день ми можемо багато думати, там, вважати, як, що, але є проста така тема. Це дуже важливо зрозуміти. Тема нашого коловрату українського. Все дуже просто. Чекісти і фашисти б'ються між собою. Але ми опиняємося між ними. Розумієте? Все чітко і просто. Україна опиняється між фашистами, між чекістами. Знаєте, я кажу, ми не фа, не антифа, ми є армія УПА. Тобто Українська повстанська армія, який глибоко, ну, вибачаюсь, насрати на фашистів і на чекістів, які до сьогоднішнього дня ті нам розказують про якусь там скінхедію, там брити голови, там, і там зікхай, там шмахай, там ті нам служу Совєтському Союзу, Владимир Ілліч Ленін. І вони між собою просто на наших теренах ведуть війну. І ми, виходить, заважаємо їм розбиратися між собою. На сьогоднішній день ліві сили, праві сили розбираються між собою. Луплять друг друга, кидають нахрен друг другу там гранати, там підривають один одного, там роблять все, що тільки, ну, вони забажають. Ну, але ж ми-то, українці, чому маємо страждати від цих праваків, ліваків, які реально влаштовують провокації на наших теренах? Тому вимушено було народжуватися УПА, Українська повстанська армія, зараз УНА, Українська народна армія. Так як оголошувати незалежність, так як Бандера робив, і так як всі наші українці націоналісти робили. Тому
На сьогоднішній день кожен хоче бути, тільки як він постраждає ще щось, патріотом чи активістом, і що активіст постраждав чи ще щось. А потім дізнаєшся, той за мера, той мусор, той ще хтось. І просто являються працівниками такими сексотами, які там бігають на побігушках. А потім починають волати, знаєте, як одного машину забирають, а він кричить, що Україна, вставай, ти що, не дивишся, що з тобою роблять, мене машину забирають. Знаєте, це все є, якби, таке особисто, особисті такі між собою. І зараз я хочу сказати всім про те, що ми не міняємо, я особисто не міняю, якби, ідеологію Української повстанської армії в своєму серці. Я згоден з бандерівським рухом, з рухом всіх українських націоналістів. Я не скінхед, я не расист, розумієте? Коли я впаду в яму, чи з того ями, чи з болота мене буде доставати чорнокожий, чи якби, чи він буде циганом, ромою, чи буде він ще кимось, я буду вдячний цій людині. Я буду вдячний і буду йому зобов'язаний життям. Так як і сам Унаєв, який приїхав до нас, і його запитали з Чечні, чому ви приїхали воювати за Україну, він сказав, бо Україна воювала в свій час за нас. І ми приїхали віддати борг. І людина загинула за Україну. Так само і Саакашвілі, який тут і по кришам і бігав, і ловили його, і народ України за грузина. Тут і причуханки давав, і ФСБшникам, і цим Міністерству внутрішніх справ, і всім. І 4 місяці ночували на вулиці для того, щоб грузин нас наводив порядок, реформи. І це не погано, тому що він вміє це робити, ремонт в хаті. І я хочу сказати ще те, що євреї воювали на боці УПА. Євреї конкретно гинули за Україну. І що зараз євреї у когось це є там жиди, типу, чи як? Це все там із-за них, чи хто такі жиди, типу, чи щось. Знаєте, мені таке є така тактика перепровірки, знаєте, коли єврей хоче узнати, люблять його чи ні. Він приходить постійно, як відноситься до євреїв. Він приходить в компашку і постійно починає кричати, що він ненавидить жидів. Ненавидить він жидів. А потім, коли він розуміє, хто себе як поводить, робить висновки. Тому мені теж, знаєте, оце коли кричать про жидів, якось таке питання наше. Для чого? Тому, ну от, зараз я відповім на це, що робимо 14-го. Ну, таке питання, яке, в принципі, логічне. Що робимо 14-го? 14-го, про от якраз буде марш, як вони називаються, УПА. Марш УПА, ну, для мене це марш, взагалі, слово, і УПА, взагалі, якби, різні, взагалі, речі. Тобто, може бути марш піонери, там, піонерів, там, комуни якоїсь, то понятно, там, 9 мая марш, там, миру, там, чи ще щось, це, ну, таке, миру, труд май, марш, тобто, оце таке слова. А марш УПА для мене взагалі якось, ну, незрозуміло. Там, шокування в лави УПА, то, да, там, якби поход якийсь десь в горах там УПА, якісь позиції УПА. Але марш УПА якось для мене не дуже звучить. Тому 14-го ми офіційно, я як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону УНА, ми не будемо, якби, офіційно приймати участь, а всіх добровольців і всіх наших легіонерів я
на це я даю команду вільно і добровільно. Я не проти ж для того, щоб вони підтримували там Івана Манька, який там є, і хлопців, які конкретно намагаються щось робити, може там нема конструктива. Я розумію, багато чого може бути не так, я також не зі всім згоден, але добровільно, ви розумієте, люба ситуація може стати на користь Україні, але головне, щоб вона не була проти України. Тому можуть кожен собі вільно почуватися, йти. Ми не партія, не організація, ми українська вільна нація. Ми маємо право знаходитися де завгодно. Але офіційно, як я вважаю, другий центральний легіон УНА, ми не ходимо на марші УПА, не йдемо на неконструктивні якісь моменти, яких я особисто не розумію до кінця. І знаєте, піти туди, де не знаєш, скільки там блокпостів ДНР, і повести за собою людей, я якби до цього не звик і не раджу якби взагалі комусь так ходити, тому що багато вже прикладів загинутих хлопців на фронті, так само побитих по всіх майданах і тому подібне. Має бути згуртованість, вона пропонує цю згуртованість, пропонує нараду командирів, легіонерів всі України, легіонів. Так само я дуже зараз, так от хлопці будуть повертатися 14-го з Дніпра, на Дніпр їх якби знімають з фронту, там УДА, Українська добровольча армія, там Яроша, чи як воно називалось, я не знаю, але хлопці, які воювали, з тими я би хлопцями зустрівся, поспілкувався. Тому що коли хлопців вже виганяють з фронту і указують їм їхнє місце, то ми розуміємо, що це все орудує тил, і по тилу треба працювати, саме головне. Але не працювати хаотично, якби вискоками, наскоками, якимось незрозумілими там арештами, а штабом, нарадою, силою по всій Україні зорганізовано, яка може приймати рішення, віддавати накази. Накази можуть виконуватися в кожному регіоні. Тоді це є конструктив, тоді є це тиск, який ми можемо на кого завгодно завдати цей тиск. І тоді ми можемо працювати. Так само працювала УПА і так само працює УНА. На сьогоднішній день це має бути за наказами підпорядкування. Українське військо має стояти в одної такої великої, алегорично кажу, лаві, для того, щоб можна було завдати якби контрудару противнику. А просто кричать, ви самі розумієте, в нас вже нема ні голосів, вже нема ні кишені пусті у кожного, всі виснажені. Тому 14-го я якби підтримую якби духом, що це якби там спроба, може, щирих людей щось зробити, але конструктива я не бачу. Це я кажу відверто. Я на сьогоднішній день повернусь до того, що я про що я хотів сказати, до тої бесіди про чекістів і фашистів з двох цих боків, яких наші діди мочили, що тих, що цих. І відстаювали незалежність української нації і свободу і самостійність. На сьогоднішній день багато людей, які використовують такі гасла, як УПА, і при цьому ненавидять євреїв, там, інших національностей, там, ромів, там, ще щось, і заявляють, там, мені я не можу із-за цього знаходитися вона. Так і ти нам нахрен не потрібен тобі. Ти що, будеш завтра ти прийдеш, скажеш, я не можу знаходитися, бо тут грузин, чи ще щось, який помер, скільки вже померло грузин за нашу землю і похований прямо тут на цій землі. Ти мені теж будеш казати, чи будеш ще казати, я так алегорично звертаюся до тих, хто так мислить, коли кажу ти. Ти будеш казати, що
того треба прирізати, поки він буде спати в Краївці, да, там, бо він єврей, чи того прирізати, бо він циган, того прирізати, бо він грузин, тому, того, бо він чечен. Що це за хрень взагалі? Це мені нагадує трошечки «Руську весну», її пропаганду, про яку так само казав Джохар Дудаєв, який казав, вони своїм слав'янством, якби нав'язуванням, намагаються пронести цей терор. Але треба розуміти, що є боротьба, є помічники, які допомагають нам боротися, з яким сьогодні, як з білорусами, поступили ці прокремлівські покидьки, замішаний там такий коктейль, фаш, маш, ком, марш там. Знаєте, таке все разом, там, фашисти з комуністами, цей коктейль, який в нас треба просто отсюда, просто видалити з теренів України. І саме цей коктейль сьогодні кричить на грузин, на чеченців, віддає Москві, там контракції устраюють, там Саакашвілі, там стоять якісь там з Кацапстана там представники, які тут намагаються нав'язати, що вони націоналісти України. Бо то грузин, то ще хтось, той узбек там, чи як там Наташбаєва кажуть, там це все взагалом люди, які лише несуть, грубо кажучи, деструктив, розділення, люди, які не бачать вільної України єдиної, і помічників, да, людей, які допомагають звільняти, вони не бачать цю міць, вони ділять, це є навіть така тактика, технологія, грубо кажучи, так? Він сам сидить, не знає, хто він там, циган чи єврей, а вже ненавидить євреї і циган, знаєте, це таке є. От я вам навіть також приведу приклад. От дивіться, Сі-14, вона зарисувалася в тому, цей Мазур, да, який там кричав, що він хотів мене бачити в тюрмі, там, і коли вони били там мене при моїх дітях і жінки, да, там. А разом з тим потім здавали бразильців, сепаратистів, там нас дружини ці бігали, ті всі, і здавали, там Топаза вони там проважали в машині так обережно, і пальцем їх ніхто, сепаратистів, не чіпав, тих, хто знищував наш український народ, вони не чіпають пальцем, а ті, хто їм сказав правду, вони прям можуть вбити чи ще щось, я не знаю. І тому це є вже недоречно проти правди воювати. А по-друге, розділення на ром, там, цигані. Я вам хочу сказати, друзі, в мене друг такий Клаус, так він, коли там так злучилося з одною циганочкою, вирішив там позайматися сексом там чи ще щось. Ну, позаймався. Після цього відпочивав собі вдома, лежав, курив сигарету, а тут бах, стук у двері, і прийшли ціла спілка якась їхня, нарада, чи як їх назвати, громада з ножами. Зайшли до нього і оточили його прямо в хаті. І кажуть, друже, ти, типа, так-то зробив там, тра-ля-ля, ти в нас так нельзя делать, будеш. От ходить Клаус з баулами і ходить в таборі разом з ним і живе з тою циганочкою, хоча, ну, він каже, що він її щиро любить, але я йому вірю. Але сам факт, то, що в них є свої правила. І коли зачіпають і їхні правила лізуть, вони зроблять все для того, щоб знищити того, кого вони якби вже визначили знищити. Це такий собі народ, така нація кочевна. Вони так живуть. І не треба було чіпати цих циган, ром, які вміють хто-хто, а вони вміють за себе помститися і тому подібне. Не треба ділити, не треба було якихось робити таких моментів, які просто
спалюють таку кровну ворожнечу, кровну. А кровна це вже якби буде постійно переслідувати, поки вони не знищать цього Мазура. Я вважаю так, що вони не вгаманяться. Поки вони не знайдуть, вони ще не знають, хто ще. Є такі ще Карась, ці 14, вони не знають, що є ще такі нас дружини, як воно там все було. І коли вони будуть все більше узнавати це, вони будуть іти по пітам, залазити в окна, будуть залазити куди хочеш. Вони спланували, вони свого доб'ються. А нащо нам на сьогоднішній день сіяти ворожнечі між расами, які живуть на наших теренах, допомагають нам воювати, десь не допомагають, як мирні громадяни, які сидять так само. Але так само ми не маємо права создавати на рівному місці провокації. Тому я не здивований. Я не здивований ситуацією, яка сталася з цим. Я не, хоч я, в мене нема до нього такого якби поваги. Взагалі я не бачу цього Мазура як патріотом України. Я не бачу взагалі його як українцем, а лише як таким системним таким сексотом. Але мені прикро також, що батько. Але якщо відверто на сьогоднішній день так багато хто б кого вже підірвали, що з того боку, що з цього. Але кожен має розуміти, за що він страждає. Він має розуміти. Я розумію добре, за що я страждав, коли я казав, що Білецький є Аваков з Саваковим, вони мають відносини, коли мене там кліпали натовпом, нас дружини, там всі 14 і тому подібне. Я розумію, за що я страждав. І це є правда, і ніхто не може заперечити. Я розумію, чому Карась видаляв коментарі, пости лживі про мене, брехливі, які люди почали йому задавати запитання. Він просто зрозумів, що відповісти він не зможе. Зараз, як Людмила Нечай пише про той же марш, і запитує, вони просто видаляють коментарі, да і все. Вони не вміють на них відповідати. Але як можна видалити гранату зі свого будинку, це вже інше питання. І коли робляться якісь справи, які провокують на такі речі, що страждають у когось, коли вбили того ж цигана, у нього теж були діти. І Бог над цим бачить все повністю. Тому ми, як українські націоналісти, ми не підтримуємо ні чекістів, ні фашистів. Нам ці розборки расистів не потрібно на наших теренах. У нас мирна держава, гостєприємна держава Україна, хлібодарна, хліборобна, яка постійно годує всіх. І навіть те ж саме Кацапстан, який обдирав нас, об'їдав цих варварів, які на сьогоднішній день просто настільки знахабіли, просто чи зголодніли, що просто кидаються, як якась тварина агресивна, як потвора, як дійсно, яку треба дійсно ліквідувати. Українець, він не любить кровопролиття, українець не любить, у нього нема такої жажди вбивати, знущатися, сміятися з того, що хтось іншої раси чи ще щось. Ми не українці, не такі. Ми українці, ми не хочемо кровопролиття. Я українець, я не хочу кровопролиття. Але я приходжу все ж таки до висновку, що ворога треба знищувати, тому що він знищує нас. І при всій повазі до батька, до всіх святих, я так розумію, я так бачу, і вся Україна, я вважаю, розуміє, яким чином формувалася УНА, УПА, і зараз формується УНА, Українська Народна Армія, тому що ми бачимо, що це провокація. Комуністи до сьогоднішнього дня б'ються з фашистами якимось, і нас обгризають, знаєте, об'їдають на наших теренах. І це нам не потрібно. Як не те, так і не це нам не потрібно. Нам потрібна Україна вільна. І не потрібно нам якісь
скінхедіровані голови, там, які видають себе за націоналістів, там, зікхають і проводять тут же марші УПА, взагалі якось не зрозуміла взагалі їхня поведінка. Про що вони? Про що вони, про що мова? УПА – це українські націоналісти, це не чекісти, це не фашисти. Причому тут УПА? Брати там, чи там, грубо кажучи, ті, хто ненавидить євреїв, там, проводить УПА. Як це так марш-маршем? Як це воно так буває, так цікаво? Чи той, хто там ріже там іншої національності когось, вбиває, каже, що він УПА. Щось тут не складуха якась. Розумієте, можна розмовляти українською, щиро українською мовою, виставленою, знаєте, такою вчительською, такою яскравою, красивою, да, там, яка звучить і можна чути, але не бути українцем внутрі. Розумієте? Просто не бути українцем. Це просто вивченість і поставлена річ, як діди УПА наші розповідали, що навчали комуняк так, що аж з акцентом гуцульським. Але підіть на села і подивіться, як спілкуються наші люди в Україні, як спілкувалися раніше. У кожного свій діалект, своє наречення, і хтось може казати, це на цього не звертають увагу, просто у нас є така держава Україна, нам цього достатньо. Але коли хтось намагається нас повчати і потім провокувати тут ці кровопролиття, ці розбрати і ці всі негаразди в державі, то нам абсолютно насрати, якою мовою він нам, як би красиво це не преподносив. Ми бачимо, що це є халуй системи, то є, грубо кажучи, расист, який займається херню якийсь там, виїскує когось там, циганів чи ще щось там, розбирається. І ще й представляється УПА. Це взагалі щось недоречне. Тому, друзі, є таке правило святе, як меч на меч. Знаєте таке? Коли Бог дає карі, піддає карі людей, він зводить меч на меч. Це коли один одного починають вбивати. І на сьогоднішній день ми з вами, українці, наблюдаємо, як знищують комуняки з фашистами один одного. Зараз вони будуть дратися за партію, за якусь позицію. Ті Юлю вже там ліві сіли вибрали, да? Зараз будуть фашистів плен брати. Коротше, будуть в них багато тут пригод між собою за владу. Але ж за владу на наших теренах, на нашій Україні, за владу, виходить, ми, типу, і вони борються за владу, а ми, типу, раби чекаємо, українці. Ну, це вони так думають, що ми чекаємо, да хто ж нас пан буде, там, Краснопузи, чи там, якийсь там Зіхайновий. Ні, любі українці, друзі, буде так, як було завжди в віках. Україна – це є самостійна держава, незалежна. І буде українська народна армія, яка вона є. І вступати не страшно в українську народну армію. Страшно вступати в севдепівську, в СССРовську армію, на якої ти будеш палати на цих складах. А що, Росія, вона забирає своє. Вона рахує, що це її. В неї є, грубо кажучи, командир, який на сьогоднішній день може бути, ну, в українській народній армії. Ой, вибачаюся, це я тільки просто бус подивився, думаю, вже за мною приїхали, бо так дивлюсь вже, може, стрім веду, і вони вже такі, вже думаю, може, тут вже поруч. Хоча таке може бути, бо я вже розумію, що ситуація в нас дуже складається небезпечно. Тому я готуюсь, я вам хочу сказати, що мої діти і я вам просто скажу своє психологічне состояння, відчуття. Коли гавкає пес во дворі, у мене пропадає сон, пропадає все, у мене таке, знаєте, такі зразу відкриті очі,
очікування, знаєш, знаєте, як вовк, який щось почує, що десь в лісі пахне чоловічиною, знаєте, якийсь, чи приближенням чимось, знаєте, мисливця. Це таке состояння, що я вважаю, що у кожного українця на сьогоднішній день воно присутнє. І на сьогоднішній день кожну, знаєте, таку мить, коли гавкає вночі пес чи гупає машина, я бачив вже і відчував це не так, що просто я відчуваю, розумієте? Мої діти бачили це гупання машини зранку, автомати. Перший раз біля там 30 чоловік тут бігало, аж кишило сексотів всяких запроданців, які тут бігали, винюхували, і тут з автоматами брали мене там, тут уводили, діти мої це бачили. Потім ще раз вони бачили, обшуки по всій хаті лазили, тут забирали мобільні телефони. Це чекістська армія. Мої діти, вони ніколи в житті не повірять, що це українська армія, бо це діти, які бачать все ясно, чітко і просто. І їм дуже важко буде пояснити, як це пояснити, якщо батько українець, який воював за державу, відмовлявся від цих всяких ганебних посад, і тут його беруть за те, що він просто сказав про Бога пару слів, да? Про правду, ведуть і пакують його, розумієте, з автоматами. Це для дітей ворог, вороги. І їм лише залишилося зрозуміти те, що жовто-блакитна стрічка, ну, з правого боку чи з лівого, це не означає, що це українець. Це не означає, що це українська гвардія чи армія. Тому сьогодні полихають склади, тому сьогодні сплановано працює рука Кремля без всяких перешкод в Україні наказами. Віддають добровольців, знімають добровольців з фронту, пакують по в'язницях. Торнадо щось там починає там багато казати. Розформовують торнадо, б'ють їх, вішують зараз довічне. Розумієте, що це сепаратісти. Вони реально в Києві. Вони зайшли сюди. Правильно сказати? Сепаратисти, вони зайшли. Все, вони тут же. Вони нищать, а ми зараз знаходимося в стані УПА. І якщо хтось із моїх побратимів, який чує мене на сьогоднішній день, будь то офіцери, будь то люди, працівники в МВС, які були, я не будь то в Нацкорпусі, будь то всі 14 пацани, будь то в правом секторі, взагалом, які б як би не називалися, але я кажу зараз до українців, які відчувають те, що я кажу, що то є правда, і відчувають себе так само, я прошу вас мобілізуватися в УНА, зрозуміти, що у нас тільки є УНА. У нас є командири, яких нічого страшного, не сьогодні-завтра поміняють, якщо буде щось не так. Буде інший. І буде сила, яка буде реально силою, а не словами. Яка будується на сьогоднішній день силою, яка є силою вже сьогодні. У нас є єдиний кандидат, ще раз постійно нагадаю, Іван Бубенчик. Цей кандидат, вибачте. Чана, фу! Що ти робиш? Постійно. Так. Це Чана. Там волкодав, оберігав. Чана, фу! Я просто прошу цих хлопців всіх, які мене чують, офіцерів і всіх працівників, які, ну, взагалі були в цій системі, чи може там десь хтось ще спілкується, чи працює. Зрозуміти одну річ. Нам треба об'єднуватися з вами, хлопці, в єдиний штаб, саботувати цих чекістських лампаси, ці найманців. Конкретно брати захист народу в свої руки. Ми можемо сьогодні з вами разом із народом побудувати реальне військо України і Україну саму, державу.
І поки що є шанси об'єднуватися, а я знаю, що є побратими і генерали, які були, і такі, ну, багато є людей, які все ж таки розуміють, і спецпризначенці, які розуміють ситуацію. Тому ви маєте також між собою обирати людей, яким ви авторитет довіряєте, і делегувати їх до наради командирів Української народної армії для спілкування один з одним, що порозуміння ситуації для саботажу перед злочином, саботувати злочин, саботувати злочинні накази, саботувати преступника, не давати своїм підлеглим виконувати ганебні накази. І разом ми обов'язково переможемо, і ми зупинимо кровопролиття. Це 100%. Ти куди? А, та почекай, почекай. Тому, друзі, дасть Бог нам розуміння всьому, що УПА це не є якась російська чи расистська, навіть так слова схожі, російська організація, це є українська організація, перше, самого народу організація і народного руху, це є військо, яке передбачає всіх побратимів, які б вони не були, грузини національності, чечени, наші брати всі з нами. Всіх расистів чи когось там комуністів чи фашистів, ну, нам якби не дуже тут хотілося б бачити, але якщо є побратими, які мають десь там посади і є наші українці, то запрошуємо для того, щоб розробляти згідний план, гідний України, а не іншим державам і сусідам. Корисний Україні, а не іншим державам і тому подібне. І корисний народу України. Не так, який план, який робить рабів тут з народу України, які тут типу чекають, хто тут буде у них пан, а конкретно користь українського народу. А народ нас, повірте, виконавчу службу, яка буде працювати, на руках буде носити, повірте. І гораздо більше на сьогоднішній день, забагато більше, ніж цей олігархат мав би виконавчий орган, якщо б він мав повагу до українського народу, суспільства, давав би йому жити. І не награбовуючи, а просто від народу даруючи виконавчому органу, виконавчий орган би ще не знав би, куди дари приймати, розумієте? Тому що українці – це гостеприємний народ, вони богобоязнені, правдиві і щирі. Але коли з нами так поступають по-скотськи, то ми вимушені, як Бог каже, з лукавим по лукавству поступає, а з щирим – по щирості. Тому слава Україні, не забувайте, молодь, що ви так само маєте відстояти правду, як і всі. І молодь України, базуйтеся не на 3000 гривень, як в рабське роздавати десь, бігати, газети піддавати, а на правді, на ідеології і на вірі. Тоді ми збудуємо дійсно не символіку України, а саму Україну. Слава Богу! З миром, друзі!